Образ розп'ятого Спасителя у 1740 році об'явився мешканцю села Зарваниця Теребовлянського району Степану. За переказами, чоловік їхав волами за сіном. Стомлений працею задрімав, а коли прокинувся, побачив, що його воли стоять на колінах, а перед ним у надзвичайному сяйві образ розп'ятого на хресті Спасителя. Степан звернувся до священника, відтак і духовенство вірні перенесли цю ікону до церкви, яка була в центрі Зарваниці. Під час пожежі 1754 року церква згоріла, але ікона залишилася неушкодженою. Потім її урочисто перенесли в новозбудовану муровану церкву Пресвятої Трійці. У час переслідування Української греко-католицької церкви ікона розп'ятого Ісуса зникла. Проте люди за пам'яттю відтворили зображення Христа розп'ятого в Зарваницькій іконі. Копію ікони розп'ятого Спасителя з Філадельфії сьогодні привезли в архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі. Завтра вранці ікона вирушить із Тернополя до Зарваниці. Зупиняючись на таких парафіях, це буде село Велика Березовиця на Кемпінці в парафії Володимира Великого, там десь орієнтовно 9:40. Парафія зустріне і буде набожництво, коротка наука, і вірні цій парафії будуть мати можливість адорувати цю ікону. Потім вирушить до села Микулинці, десь орієнтовно 11 годині, 12:30 будуть ікону зустрічати вже у Золотниках, а відтак Вишнівчику, на крайнє село перед Зарваницею. Від Вишнівчика ікону розп'ятого Спасителя пішою ходою перенесуть до парафіяльного храму у Зарваниці. Ввечері святиня перебуватиме у соборі, де в неділю вранці відправлять архієрейську святу літургію.